Це є дуже веселе, весела подія, коли овечки йдуть на полонини. Немає кращої цвітів у нас на горах, як вівці. Бо куди б вони пішли, їх усюди витку, і то є ще. І, притім і народ, бачите, скільки тут народу. Якби не було вес, то і народу би не було. Це є дуже від Бога дано. Вівчарство – один із найстаріших напрямків господарювання в Карпатських горах. Незважаючи на появу нових технологій, в цій місцевості свято притримується традицій випасання овець та виробництва молочних продуктів прямо на полонині. Цей процес має багато окремих етапів, які проводяться протягом багатьох століть практично без змін. Один з них настає навесні, коли на схилах Карпат з'являється молода зелена паша. Її назва – вихід овець навесні на полонину. Це дійсно надзвичайна та знаменна подія для тих, хто тримає овець. Про це кажуть старожили тих країв, щиро вважаючи, що і сам процес виходу на полонину, і традиції, пов'язані з ним, дані їм Богом. Пройшло вже багато років, а гуцули виконують це дійство так, як робили їх діди та прадіди. Напередодні до місця, де святкується ця подія, збираються всі її учасники – ті, хто відправлятиме своїх овець в загальну отару до вівчарів. Люди приносять смаколики, а вівчарі готують дрова для гуцульської ватри, привозять великі металеві чани, відра, дерев'яні бочки та інше приладдя. Все, що потрібно буде вівчарам для їх важкої праці. Та студінь, є ще й сніг може впасти. Та й вже все, молоко вбиваєте. Я 37 літ вивчив теж в полонях. А за то й ноги пішли. Та й таке. Дякую. Ну та що я буду? Ну хто? Ось наш віддач за простебі. Йо, простебо, як казано. У велику кошару зганяється і майбутня отара. Їх ведуть хазяї після зимівлі вдома. Неначе невеликі струмочки, подзвонюючи маленькими дзвіночками, вони стікаються у великий океан майбутньої отари, наповнюючи мелодією навколишні ліси. Для початку овець збирають за міцною загорожею, щоб мати можливість підрахувати кількість голів від кожного хазяїна. Там вони будуть чекати виходу на гірські пасовища. Деякі тварини мають спеціальні різнокольорові позначки на спині, щоб не сплутати їх з іншими вівцями, схожими. Всі підрахунки записують у зошит, який буде зберігатися у вівчарів до закінчення випасання. Коли знову прийде пора відправляти овець на зимівлю, ті звітуватимуться перед їх господарями.
Четверо. Троє було. Потім головний вівчар оголошує записану ним кількість, звітуючи таким чином перед хазяїнами овець. По суті, в цей момент відбувається велике зібрання, де можна вирішити всі питання і визначитися з утриманням тварин. Заодно вирішується питання вартості догляду за одну вівцю протягом всього літнього періоду. Озвучена сума виноситься на загальний розгляд всієї громади, щоб уникнути в подальшому претензій стосовно оплати та інших спірних моментів. Маємо 433 вівці. Вівчарі я, але не всі, почти. Ми вже все, і вас не так уходили, то вдзвонили, що так, якби вже всі люди кінчили, вже би не було. От і я, два дає вуйку мій. Буде. Коротше, треба ще щось Юра придумає, ще когось щось, бо ще гія буде по-любому, бо то на всю масу овець, гія людей ще шукати, аби було. За ціну грошей. Кажуть хлопці, що всюди було дорожче, постійно у них вічно дешевше. Вони просять, би ви підняли на 5 гривню вівцю. Тоді було 370-420. Говоріть, от я старший чоловік собі. 350, у нас 320. Розумієте? Рішайте всі. От я, хлопці, мені не в тім діло, вони з тим ході, вони то мають. Ви кажіть, комусь може добре, недобре. Йо, бо то таке, то... Аби на 50 гривень вийти, і так нема кому йти. Розуміємо, кишки, час, бо все дороге, але ну... І робота всі дорога теж. Бо... Думаю, що всьому добре роблять сер. Чи може комусь недобре, бренді, бо десь чутки були, щось недобре. Тут кажіть, ходи вівчарям. Кому недобре, несіть цвіклік. Йо! Після всіх організаційних питань промовляється загальна молитва, щоб влітку не відбувалося ніяких неприємних, непередбачуваних ситуацій, та щоб вівці давали багато молока і повернулися восени всі цілими і неушкодженими додому. Смерть подолав і тим, що в гроба життя Далі кожен власник вибирає почергово із загальної отари своїх овець, щоб здоїти їх. Це відбувається в окремій загорожі з використанням відер, які приносяться власниками заздалегідь.
Тим часом вівчарі розпалюють ватру, готують посуд для молока. Отримане молоко вимірюється та записується списком, хто скільки надоїв, після чого зливається у дерев'яні бочки, куди додаються особливі ферменти для виготовлення сиру. Так, одна п'ятка. Йо. Та й п'ятка. Так, кажіть три. Забезь, не забув. Добре. Ну, якраз, 10. Йо-йо. 10 відер, рівно. 7 відер. Сім відер, дві конов. Ну, а не сказала ні відки, ні чародниця. Ви розіщена. Нікого не сказала. Ну, що зараз прийде? 12. 12 відер і дві коновчини. Так, номер телефону. 5 відер. Ця коновчина має велика 5 відер рівно. Десь якби було, це мав би рівно 5 відер. Так, 4. Який ковичок? 3. Дивіться, яру. Одна. Одна яру. Чотири відер. Оце маленьке відерку. Ясеня. У цю велику конуку йде 5 штук. То образовується 5 відер. Повно буде 5 відер. А оця одна має 5. А ця конувченка має по 300 грам. Не так научу, що в нас через всіх не так тут хоче. Буде 15, бо знову відро качу висипали. Добре. Їдь. Добре. 10. А кропиву для чого? Кропиву, той чеснок, аби не бралося від змию, аби не кусали. 15. 15. І та я сиджу і сверечина, і та в поліні дуби. Та що їдуть, пороб'ють наші лісові. Ідуть у мене на роботу ще рано до дени. Та далеко ліс рубають попід полонини. Та далекі полонини, у мене дуже далекі. Куди пішли лісоруби, нема ні смереки. Ой, нема ні смереки, і нема ні ялиці. Лише лесі наші гори, як ти, людовиці. Лиш приходить буйний вітер до них на розмову, та не пестить не колеше пісню смеркову. 31 відро. Такі ходе, отут шумєсці. А і так, у яким пер на пензі, вже мшов пензію, та я вже в пензі не вчив. А де скільки? 27 годів вчити чи скільки? Так, так. Більше? Та й був гарний вчити вчити. Та й в занозі дворі. Сюди був. Обходили всюди. На шість.
Добре. Михайло Олексійович, фамілію кажіть, поки ми сяли. Серйозно? А ми поки закликаємо. Мене пише. Дивіться, не видимо. Або ти що, ти? Добре. А ми вже подивимося зараз. Який повець яру? Перевірся, бачив, що тримаю. Кучетен. Це має бути... 097, 90, 78. Я ж говорити, що вони в мене маленькі. Ні, я не спробую. Добре, піші. Добре, піші. Кажете. В один біг, чи в два. Так, ще одну. Пічку не спочатку. Закака. Ні, тут чекена. Текаємо. Вівчарі починають збивати молоко спеціальними колотушками, супроводжуючи роботу виконанням коломийок під музику. В результаті
Вони отримують сир, який відкидається на чистий шмат тканини та підвішується для проціджування. Хто дарує? Весела полонена у веселому домі, та веселою всім людям, та й мені самому. Ей, піду полонену в Одесі напити, не так води, як з Любкою насолодитися. Хоба! Хоба! Виготовлений сир ділиться на однакові частини та роздається всім присутнім. А тим часом гості вже злаштували гостину, розстеливши скатертини прямо на траві. Кожна родина принесла свої гостинці, докладаючи їх до загального столу. Святкування проходить під супровід місцевих музик з акордеоном та сопілкою, які співають коломийки. Наша Україна буде ще щаслива.
Ще день твій Україна ще щаслива буде. Зато є в нас пивоваре та є лісоруби. На завершення свята, за давніми вівчарськими традиціями, над полониною лунають звуки трембіт. Вони вказують на те, що новий літній сезон успішно розпочато. Овець випускають із загального загону, направляючи на соковиту пашу. Щоб їх не брала лиха година, вовк та інші негаразди окроплюють тварин святою водою. Дай Боже, що тут бути, від кілька.
Петро пошумнісі, мандарів шукає. Та й шукає, та й шукає, та й заліз у блаки. Та дай бандеру поцілує в смаки. Давне ми його дами, ніньо був на мамі. Тепер ніньо у фезе, бо ти мама в інстаграмі. На краю чую, як та верховина коломику заспіває, ні мала дитина. Я тобі заспіваю, коли дякую раю. Але я їм до дівчину тета кузу гнешу, не могла ми їм замішити, ні піну гнешу. А я собі заспів, файно було мені, бо щасливо дати, бо тато є п'яниченько, а я у нього вдався. Мене вчора і прив'язали, а я його вдався. Мене вчора і прив'язали до гори і ногами. А я і нині як урвався, пішов за дівчата. Свято закінчується. Люди збирають все, що залишилося після святкування, вантажаться на свої транспортні засоби та потихеньку роз'їжджаються по домівках. На полонині залишаються лише вівчарі, у яких починаються тяжкі трудові будні протягом усього літа, аж до осені, до настання холодних днів. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.